Нещодавно 15-й школі Тернополя виповнили 40 років. І дуже важливо піднятися на новий щабель розвитку, каже директор школи Тетяна Солтес. А створення на базі навчального закладу медичної школи-ліцею дозволить навчати учнів на більш якісному рівні. Як зміниться навчання учнів? Мабуть, що додадуться поглиблено вивчення предметів природничо-математичного циклу, а саме хімія, фізика, біологія. Це дасть змогу майбутнім абітурієнтам не тільки медичної академії, але й педагогічного університету, технічного університету, економічного університету використовувати ці знання. Попри те, що кількість годин з предметів природничо-математичного циклу буде дещо збільшено, інші науки від цього не постраждають, запевняє директор школи. Ми екологізуємо не тільки предмет, але й всю виховну роботу в закладі. Я думаю, що новостворений заклад буде мати можливість і навчати дітей з усіх шкіл міста, оскільки в паралелі обов'язково буде від 7 класу створюватися ліцейний клас. У 15-й школі Тернополя пишаються своїми випускниками. Спеціально для них відкрили кімнату-музей. Її прикрашають фотографії успішних випускників школи. Серед них багато лікарів та викладачів медичних університетів. Стараємося задовольнити попит і бажання учнів і в профільному навчанні. Якщо будуть у нас діти, які спланували собі поступити в медичний університет, будуть мати можливість за рахунок держави поглиблено вивчати біологію, хімію. Таким чином батьки вже не будуть мати потреби наймати репетитора для своїх дітей. З 1 вересня цього року на базі 9-ї школи Тернополя відкрили школу економічний ліцей. В управлінні освіти Тернопільської міськради кажуть, це лише початок. На черзі реформування інших навчальних закладів міста.